Внаслідок масового захворювання на кір у селі Великі Лучки школу закрили на карантин. Станом на закінчення місяця жовтня у нас склалася ситуація доволі, я вважаю, складна із захворюванням, взагалі на гострі респіраторні захворювання. Значить, діти хворіли на ангіни, просто нежить, кашель скаржилися. І маємо три випадки офіційно підтверджені в школі дітей, які захворіли на кір. Вони проходять лікування в Закарпатській обласній дитячій лікарні. Офіційно хворих на кір у селі вже 13 осіб. Хворіють і дошкільнята, і школярі, і дорослі. Ми маємо ситуацію таку, що четверо – це дошкільний навчальний заклад по корі, шестеро – із школи, загальна цифра захворівших, шестеро – із школи і троє дорослих людей. Хворі дітки є, дітки в стаціонарі, ті, які потребують госпіталізації в стаціонар. Інші – більш легка форма в домашніх умовах. Знову ж йде поглиблений аналіз – привиті, непривиті, причина. Закарпаття – одна з областей, де епідемія є найвищою. На Закарпатті вважається одна із самих складних ситуацій по Україні, по захворюванню на кір. У вересні місяці ситуація була по Горунді, де реально ситуація була в плані серйозна, де з одного закладу 18 діток захворіло. Враховуючи те, що Горунда – це недалеко Жнятино, недалеко Лучки, недалеко Страбічово, Ключарки, Давидково, то ми вже тоді насторогу тримали. Проблем з вакцинацією наразі в області немає. Процедура у державних лікарнях безкоштовна і хоч не є примусовою, та все ж бажана. Та проблема, яка була по вакцинації до 18-го року, попередні роки, вона закрита. Значить, на початку року нам велику допомогу обласна державна адміністрація, власне, сам губернатор Геннадій Андрійович Москаль, по домовленості 800 доз, вони були тоді конче потрібні, тому що тоді пішов спалах, тоді і в районі було до 180 дітей, які захворіли по всьому району. Ситуація була така серйозна, це по Бобовищах і по Обаві. Чомусь перша половина року там. Наразі у Великих Лучках карантин оголосили на 21 день. Лікарі ж нагадують, вакцинація – єдиний спосіб убезпечити себе від надскладного перебігу хвороби.